На пункт тестування до приміщення третього корпусу Хмельницького національного університету з'їхалися абітурієнти з усієї області. Олена Гураєвська, яка складатиме іспит з хімії, випускниця Кам'янець-Подільського медучилища. Хотіла б, фармацевт, щось таке мені подобається, продовжити свою медичну спеціальність. Я думаю, що в мене є шанси. Думаю, що я склала. Прохідний бал точно наберу. Ростислав Кравець – один з 10 випускників школи в селі Чорниводи Городоцького району. Вінниця, там, Чернівці, Тернопіль, а так. А вже іменно в який я вже далі буду думати. А чому медику? Не знаю, душа лежить. Готувалася 2 роки. Ті всі остальні екзамени ніби хорошо здала, а ці ні. Надіюсь на краще. В дитинстві я багато хворіла, деколи це все по лікарях ходила. У мене дуже є знайома, а дуже хороший лікар теж. Щось так надихнулося цією професією. Процес тривав 150 хвилин. З загальної кількості учасників 314, не з'явилося 26. Сьогодні абітурієнти з Хмельниччини складали останнє зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Результати усіх ЗНО з'являться на особистих сторінках вступників 21 червня. Основна сесія ЗНО тривала з 22 травня. Абітурієнти склали іспити з 11 предметів. У нас цьогоріч є нова категорія учасників тестування – це випускники ПТНЗ і ВНЗ. І саме вони нам зробили ось таке свято у вигляді 11 вилучених мобільних телефонів. Лідером у нас йде місто Кам'янець-Подільський. Ми маємо вилучення одного абітурієнта із шпаргалкою. Було багато нарікань на тестові завдання з іноземної мови, але можу порадувати всіх, хто ще не чув тої інформації про те, що в нас в області немає жодного абітурієнта, який би не подолав поріг з аудіювання. Під час ЗНО з математики в області був найвищий серед регіональних центрів України рівень явки – 86,6%. Заяви подані на додаткову сесію і регламентна комісія швидше за все дасть згоду таким дітям, які подали документи, які були відсутні через хворобу. І є категорія ще – це випускники минулих років, які просто передумали приходити на те чи інше тестування. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.